Україна не отримає безвізового режиму із Євросоюзом на травневому саміті Східного партнерства у Ризі. Про це заявив посол ЄС в Україні Ян Томбінський. За його словами, просто не вистачає часу для завершення юридичних процедур. Нині у нашій державі працює експертна місія. Вона має підтвердити, що офіційний Київ виконує вже ухвалені закони і рекомендації, необхідні для запровадження безвізового режиму. Потім експерти складуть висновки, Єврокомісія їх має схвалити, лише після цього своє «так» мають сказати всі держави-члени ЄС. Водночас у документах Ризького саміту все-таки планують записати, що безвізовий режим між Україною та Євросоюзом – мета обох сторін.